Чому українці повинні бути заручниками чиїхось виборів? Нам же війна на Донбасі, окупація Криму, складна економічна ситуація. Не заважає ж виконувати всі вимоги Євросоюзу? 144 вимоги було. Незважаючи на ті проблеми, які в нас є, ми всі 144 виконали. Вони це визнали. Якщо ви визнали, ребята, тримайте слово. Тому що мені вся ця історія з безвізом нагадує Будапештський меморандум. Коли ми так само підписали папірець в обмін на здачу третього ядерного потенціалу, нам у цьому папірці Будапештському меморандуму обіцяли гарантії недоторканності, суверенітету, відсутність економічної блокади і так далі. Сьогодні вони навіть соромляться згадувати про цей Будапештський меморандум. Тобто я вважаю, що фактично внаслідок того, що одна із сторін, яка його підписала, Росія, вчинила агресію проти України, Будапештський меморандум дезавойований. Значить, Україна де-юре отримала знову статус ядерної держави. І ми вважаємо, від де-юре треба йти до де-факто. І якщо не будуть виконані ті гарантії, які були передбачені Будапештським меморандумом, треба починати роботи по відновленню ядерного потенціалу. Що стосується безвізу, ми виконали умови, вони зобов'язані виконати зі своєї сторони. Інакше вони грають не на своїх популістів. Вони в першу чергу показують цьому світу, що з ними неможливо домовлятися, що вони несерйозні люди, це ЄС, що вони обіцяють і не роблять. І найголовніше, європейці в Україну їздять 12 рік без віз. Без візи для європейців були скасовані 1 вересня 2005 року. 11 загаком років вони їздять без віз. Нам 11 років вони обіцяють без віз, якого немає. Я вважаю, що президент Порошенко має поставити питання руба. Якщо до нового року не буде безвізового режиму для українців, значить з 1 січня 2017 року Україна скасовує безвізовий режим для жителів Євросоюзу. Якого чорта до нас кожний бомж, біженці, бомжі, терористи за нашими дівчатами сюди їдуть? Гуляють за дітьми нашими, педофіли всякі європейські їдуть і візи не беруть. Тому немає безвізу для українців, не повинно бути безвізу для європейців. У Європі і не тільки в Європі, в усьому світі поважають тільки сильних. Якщо ми будемо принижуватися, якщо ми будемо попрошайки голожопі, якщо ми будемо з простягнутою рукою просити, ми ніколи нічого не допросимося. Я ми повинні уточнення одразу. Так, воно стосується от чого, окрім з тими, ну так званими, як ви сказали, попрошайками з України, після того як будуть впроваджені візи, я припускаю, зникне європейський бізнес. От як з тим бути? Та вони зараз його знищують. От приклад вам. Єврокомісія вимагає скасувати мій і моїх колег Віктора Галасюка, Андрія Лозового, Дмитра Лінька і моїх колег по фракції Радикальної партії, вимагають скасувати мораторій на заборону вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Вони забирають робочі місця не тільки в українців. Вони знищують інвестиції європейців. Я три тижні тому був у Вінниці. Поляк. Житель країни Євросоюзу. Громадянин Польщі вклав понад 100 мільйонів євро. За останні 10 років величезне деревообробне підприємство. Я його питаю, оцей мораторій, що ми заборонили вивезення необробленого лісу-кругляку, вам допомагає? Каже, не просто допомагає, а я готовий додатково вкласти 30 мільйонів євро, готовий дати додатково 300 робочих місць жителям Вінниці. А питаю я, якщо буде скасовано мораторій, що ви будете робити? Каже, мої інвестиції гавкнуться. Так от європейці, коли вимагають скасування мораторію, вони в тому числі знищують інвестиції своїх підприємців, які сюди вже прийшли. Чому вони на вухах стоять за цей ліс? Тому що ви в Європі ніде ліс, ні одну деревину не вирубаєте, тому що вам до кінця життя. Ви коли на літаку, я лечу на рейсовому літаку, рейсовий літак на висоті 10 кілометрів летить. Над Альпами летиш, вони зелені, над Карпатами летиш, вони чорні. Чому чорні? Бо лісу немає. Тому вони стають на вуха, щоб у себе не рубати, а рубати в нас і вивозити від нас. А я вам кажу, хрена вам, а не нашого лісу, свій рубайте. А хочете нашого лісу? До речі, ми ж не заборонили вивіз лісу. Ми заборонили вивіз необробленого лісу. Тобто, якщо ви хочете отримати наш ліс, привозьте сюди деревообробне обладнання, меблеве устаткування, ставте тут в Україні, давайте робочі місця українцям, платіть їм нормальні зарплати, платіть податки і вивозьте меблі, вивозьте паркет, вивозьте дошку, вивозьте оброблену сировину. Ні, вони кажуть, нам не треба тут нічого робити, ви нам дайте необроблений кругляк, щоб робочі місця мали поляки, австрійці, німці, а щоб українці бамбук курили. Що це за політика? Це політика в інтересах України.
України чи українців? Ні. І мене дивує, що виявляється, вони це ставлять во главу угла і ще нам взятку пропонують 600 мільйонів євро за те, що ми скасуємо мораторій. І президент Порошенко, при ньому каже голова Єврокомісії Юнкер, що ми домовилися з президентом, що мораторій буде скасовано. І президент стоїть, мовчить, як у рота води набрав. Да якби при мені так і сказали, я б зразу поправив. Я б сказав, ребята, не брешіть. Я вам не міг цього обіцяти, тому що скасування мораторію на продаж, на вивезення необробленого лісу, чи, наприклад, запровадження продажу земель сільськогосподарського призначення. Це антиукраїнські речі. Це позбавлення моїх українців, які за мене голосували, роботи, можливості годувати свої сім'ї. І тому я, як президент України, не міг вам цього обіцяти і ніколи не пообіцяю. Ви хочете стосунків? Давайте рівноправні стосунки. Але якщо стосунки полягають у тому, що перетворити Україну в сировинний придаток, а завтра ми будемо власні мільярди тратити на відновлення лісових насаджень, на ліквідацію наслідків повені, це антиукраїнська політика. І та влада, яка проводить цю політику, погоджуючись на ці умови, ця влада не заслуговує називатись українською і не має права на життя. Пане Олеже, ну так. Ми сподіваємося дійсно, що, ну даруйте, да, просто хочеться дійсно втрутитися, що Карпатські гори не доведеться нам перейменовувати. Хіба тільки Карпатські, а мої чернігівські ліси, яких немає, а житомирські, а рівненські. Абсолютно, що не доведеться ліси перейменовувати в степи і Карпатські гори у Карпатські степ. Щоб до речі, не, щоб інформація, щоб ви знали. У бюджеті на 2017 рік вперше за останні 200 років не передбачено жодної копійки на відновлення лісових насаджень. Навіть при гітлерівцях, коли вони окупували Україну, лісові насадження відновлювали. Зараз не передбачено жодної копійки на відновлення лісових насаджень. Тобто вирубали, а далі хоч трава не росте. Що ми хочемо з цього приводу зробити? Ми зареєстрували законопроекти про те, щоб звільнити від сплати ПДВ і від сплати ввізного мита деревообробне обладнання. Тобто, щоб завозили сюди, це мінус 30% від вартості, економія для інвесторів і матиме можливість більше вкласти у нове обладнання. Це модернізація, це нові технології і найголовніше – це робочі місця. Так само цей законопроект прийнято в першому читанні. Ми добиваємося, щоб він був наступного пленарного тижня прийнятий в другому читанні. Інший приклад я вам наведу. Минулого року з України вивезли понад 40 мільйонів тонн зерна. Зерна. Не булочки, не хліб, не макарони, не крупи, а зерно. А до нас завозять французькі булочки, італійські спагетті і так далі. Ми зареєстрували з моїм колегою Віктором Галасюком, Віктором Вовком законопроекти, щоб на кожну тонну вивезеного зерна сировини 5 євро вивізного мита. Ми порахували, по року це виходить 800 мільйонів євро. Ці кошти спрямувати на підтримку тваринницької галузі, на підтримку фермерів. І ми добиваємося, щоб в бюджеті наступного року залишили спецрежим оподаткування для фермерів, тому що коли нам кажуть землю продавати, це такі ж паразити, які хочуть необроблений ліс-кругляк вивозити. Треба в братів євреїв учитися, вони землю не продають. І багато країн у світі так само не продають. А врожай треба продавати. А для того, щоб продавати врожай, надо гонтарева ця паразитка повинна поміняти грошово-кредитну політику, і фермер повинен кредит у банку під 3% брати, а не під 30, як сьогодні. Бо землю можна продати тільки один раз. Далі наші троюрідні брати-китайці будуть хазяйнувати і втридорога нам продавати посівний матеріал, потім булочки і усе інше, що збирається. Сьогодні в селі немає ні корови, ні свині, ні робочого місця, немає нічого. Ситуація, на жаль, не нова, Олег Валерійович. Але давайте нова, але ми знаємо, як її виправити.